15 мільйонів гривень – таку суму у цьому році спрямує ArcelorMittal Кривий Ріг на реалізацію соціальних проєктів у Кривому Розі. Це вже шостий за рахунком договір з 2010 року, коли була підписана перша угода про соціальне партнерство. З того часу на фінансування міських соціальних проєктів АМКР витратив 90 мільйонів гривень. Цьогоріч в рамках партнерства заплановано виконати поточний ремонт дороги від доменої печі номер 9 до вулиці Шиферної. На це піде 3 мільйони гривень. Ще 11 мільйонів витратять на облаштування пішохідних доріжок у парках «Ювілейний» імені Богдана Хмельницького та парку будівельників. І 950 тисяч гривень витратять на ремонт покрівлі школи номер 69. Обидві сторони зацікавлені у реалізації цих проєктів, адже вони дозволять зробити життя городян комфортнішим. У цьому році ми вкладаємо гроші у цікаві і важливі проекти. Співробітництво, яке було у минулому році, вважаю досить успішним. Я сподіваюся, що і у цьому році ми спрацюємо теж на відмінно. Дякую пану Вілкулу за те, що наші робочі відносини стають з кожним роком все міцнішими. Наше завдання – підтримувати їх і надалі, і намагатися зробити свій внесок у покращення життя мешканців міста. Много бюджету нашого міста уходить на дофінансування медицини, образування, на фінансування нового для нас професіонально-технічного образування, яке нам передали. Тому грошей на розвиття міста становиться менше. І тут дуже важливо таке соціальне партнерство з ArcelorMittal Кривий Ріг, який буде виконувати ряд проєктів. Тому я дуже благодарен нашим партнерам ArcelorMittal Кривий Ріг і особливо генеральному директору Паранджі Калуну за от таке відношення до міста і до всім соціальним проєктам, як для міста, так і внутрі ArcelorMittal по всім питанням соціальне партнерство з працівниками комбінату. Це дуже важливо. Договір про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку міста між виконавчим комітетом міськради та ArcelorMittal Кривий Ріг був підписаний мером міста та генеральним директором підприємства.